Сьогодні до Кременчука завітав з гастролями український музичний гурт «Скрябін». Перед виступом, який розпочався о 19-й годині, учасники групи провели прес-конференцію, на якій спілкувалися з представниками місцевих засобів масової інформації. Детальніше знає Антон Воробйов. Після трагічної загибелі фронтмену гурту «Скрябін» Андрія Кузьменко, група продовжила своє існування. Але одного постійного вокаліста не буде. Це прохання матері Андрія, зазначили учасники колективу. Буде кілька вокалістів, які будуть петь різні пісні. Женя у нас солист, есть еще Анис солист, есть еще Оля Шпрот солист. Поем песни Кузьмы и уже опубликованы новые старые песни, такие как «Вода в огонь» и «Просто рок». На М1 они были записаны и уже вышли в свет во Львове, по крайней мере. Один з вокалістів групи розказав журналістам, яка з пісень Кузьми є його улюбленою. Сама, наверное, любимая мне песня Квинта, наверное, потому что я ее исполнял первую на стадионе во Львове на концерте памяти. Наверное, песня больше всех мне дорога, потому что она вот несет за собой такую энергетику, которую я впервые прочувствовал, когда вышел впервые вступать с группой «Скрябін». За словами музикантів, зі змінами у складі «Скрябіна» фанатів у групи менше не стало. У той же час хлопці сподіваються, що з новими піснями кількість шанувальників тільки зростатиме. Полные залы, все в конце стоят, машут руками, танцуют, скачут, смеются, поют. И плачут тоже. Плачут. Я надеюсь, что люди, которые приходят на концерт, они так или иначе становятся фанатами, если можно так говорить, вот, поклонниками творчества, людьми, которые просто приходят на концерты и приходят снова, вот, я уверен, что они появляются. Безпосередньо сам концерт відбувся саме сьогодні у міському палаці культури, де шанувальники пісень Кузьми провели гарно час та отримали позитивні емоції. Сподіваємося, що гурт «Скрябін» ще не раз завітає до Кременчука.